Водій електробуса Валерій Першин громадським транспортом кермує не один десяток років. Чи розраховуються пасажири за проїзд, каже, бачить боковим зором. Чоловік зайшов. Людина зайшла, час пише. Може проїхати 5 зупинок, нічого не висвітлюється. По-перше, пищить, коли людина розрахувалась. Приклав картку, сигнал пішов. Пасажирів, які заходять і виходять із транспорту, прикладають картки до валідатора, обраховує система обліку. Такі встановили в одному Скайвелі, двох автобусах, двох трамваях та двох тролейбусах, каже очільник Вінницької транспортної компанії Михайло Луценко. Розробник пристрою – вінницька компанія. Таких нині встановлено більше тисячі, як в Україні, так і в Ізраїлі, Польщі, Чехії, Італії, каже директор компанії-розробника Марат Хазін. Система складається з камери, мікрокомп'ютера, з плати управління та набору датчиків. Наприклад, датчики відкриття-закриття дверей, датчики освітленості. За допомогою нашого обчислювального блоку відеозображення алгоритми розпізнають кількість людей, які заходять та виходять. Диспетчер, керівник парку може бачити, скільки людей зайшло, вийшло на будь-якій зупинці. Система обліку у громадському транспорті за місяць роботи на різних маршрутах виявила, що п'ята частина пасажирів міста Вінниці не обліковує проїзд, каже Михайло Луценко. В районі 20% в нас сьогодні є, що ми не співпадає кількість пасажирів, які зайшла, і кількість пасажирів, яка оплатила проїзд. Це не обов'язково, що не оплачується. Просто люди, які мають пільги, вони не відмічають. Тобто не валідують свої проїзні білети. З тими, хто не розраховується за проїзд, щодня має справу контролер Леся Гармаш. Згідно із отриманими даними, на ті маршрути, де відбуваються неспівпадіння, і в ті години, коли це відбувається, направляють перевіряльників. Пенсіонери часто вони прикладають, бо бояться, що в них мало проїзду. Вони рішили, що якщо є пенсіони, то їм не потрібно прикладати карточки. Ми кажемо, що прикладайте, обов'язково прикладайте карточки, щоб бачили точно, що розраховується, щоб не було розбіжності в цьому всьому. Інформація з транспорту, де встановлена система, надходить до диспетчерської в управлінні транспортної компанії. Диспетчер отримує інформацію не тільки про кількість пасажирів, показує, яким чином можна далі відкоригувати рух транспорту. В онлайні вони можуть бачити, де зараз перегрузка, щоб розвантажити маршрут. Програмне забезпечення навіть показує потенційні можливості запізнення транспортних засобів. За результатами встановлених систем обліку, каже Михайло Луценко, визначатимуть і суму відшкодувань з бюджету Вінницької міської ОТГ за перевезення пільговиків в тому числі. Закуповувати нові такі системи в компанії поки не планують. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.